У Північній Кореї урочисто вшанували пам'ять попереднього лідера країни Кім Чен Іра, який помер 2 роки тому. Він керував країною майже 20 років, а його батько Кім Ір Сен – понад 40 років. Влада перейшла черговому спадкоємцю Кім Чен Іну. Ізольована від світу країна переживає вкрай важкі економічні часи. Минулого тижня Державне телебачення Північної Кореї повідомило про страту дядька нинішнього лідера Чан Сон Тхека. Цей впливовий діяч країни 2 роки тому був ініціатором передачі влади молодому лідеру Кім Чен Іну. Зараз його звинуватили у спробі захоплення влади. Державні корейські агенції пишуть, що ідеологічно збочений Чан Сон Тхек був гірше собаки. Західні ЗМІ припускають, що країну охопила хвиля жаху перед новими показовими стратами.